На Сумщині поліцейські викрили любителя наркотиків. Під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання 21-річного жителя одного із сіл Недригайлівщини правоохоронці виявили близько 1,5 кг нарковмісних рослин. Господар зберігав у своєму сараї 4 пакети з речовиною рослинного походження, яка зовні схожа на канабіс. Зловмисник стверджував, що зберігав наркотики для власного вживання, без мети збуту. Все виявлено, працівники поліції вилучили та направили на експертне дослідження. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, пересилання чи перевезення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.